Трохи більше тижня минуло відтоді, як російські окупанти обстріляли Павлівську площу. Тоді постраждала адмінбудівля, житловий будинок, магазини й інші об'єкти. На місці прильоту залишилася і величезна вирва від ракети. Того ж дня комунальники приступили до ліквідації наслідків обстрілу, у тому числі і дорожники. Спочатку, згадують, відновили потрощений тротуар площею близько 100 квадратних метрів. В первом этапе была уборка всего мусора и всего обломков, оставшихся от дорожного покрытия, из самого образовавшейся ямы, так сказать. Потом засыпали сыпучими материалами, песком основание, пролили, укатали. Сверху потом был слой гидроизоляции, также уложен слой бетона. Ему надо было дать какое-то время выстояться. Лише після цього змогли перейти до відновлення проїжджої частини, пояснює Михайло Микитчук. У роботах задіяно десяток працівників і майже стільки ж спецтехніки. Ремонт проїжджої частини, зазначають працівники, планують завершити до кінця дня. Ця дорожня розв'язка, пояснюють, украй важлива для міста, тож намагалися усунути руйнування в максимально короткий термін. На даний момент відбувається вже фінальна стадія робіт. Укладываем верхний слой асфальтобетона, и к вечеру уже будет движение открыто. Конечно, сложности были. Повредили ливневую канализацию, которую восстанавливали. Также повредили опору электропередач. Тоже ее восстановили. Крім того, додає Михайло Микитчук, за цей час відновили опори, паркани та освітлення. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Харківські звістя.